Народи Італії до зброї. Блискуча промова Дуче. Оголошення війни Великій Британії та Франції. Авасфільм, Євро Інтернешнл Фільмс представляють. Битва на Дону. Італійські солдати вкриті славою. Белінда Лі, Габріеле Ферцетті, Енріко Марія Салерно. Битва за Африку закінчилася після 36 місяців епічної боротьби. Лише одне напевно, ми повернемося до Африки. В фільмі знімались Андреа Чеккі, Неріо Бернарді та інші. Сили Осі протистоять атаці противника на Сицилію. Відставка Муссоліні. Бадоліо очолює уряд. Фашистська партія розпущена. Війна триває. Люди радіють новій владі. За участю Джіно Черві. Напад на Калабрійське узбережжя. Укладено перемир'я між Італією та англоамериканцями. Німецькі війська продовжують наповняти Італію через перевал Бреннера. Звільнення Муссоліні оголошено німецьким комюніке. Музика Карло Рустічеллі. Оператор Карло Ді Пальма. Муссоліні сформував новий фашистський уряд. Режисер Флорестано Ванчіні. Довга ніч 43-го. Юначе, ви в четверте зранку проходите через площу. Що шукаєте? Що у вас в сумці? Я до вас звертаюсь. Будьте обережні, скоро буде дощ. Купіть собі парасольку.
Анно! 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 Підійди, я тобі щось покажу. Сеньора Анна, вас кличуть. Уколів немає. Спробуйте перевірити через кілька днів. Подивись на цей ребус. Гадаю, що він означає. Але... облиєш. Подивись. Мінаторі. Пімонтесі. Тому п'ємонські шахтарі. Звучить легко. Твоя правда. Ти справді молодець. Я теж склав кілька ребусів, щоб відправити до газети. Але під іншим ім'ям, не своїм. Що з тобою? Нічого. Я втомилася. Ти завжди в аптеці. Хіба цього мало, Луїджі? Стояти біля каси важко. Слухай, я йду в кіно. Так, чудово. Що збираєшся подивитися? Я не знаю, підкажи мені. У Роял крутять Дамаського лева. Я не знаю, може він тобі сподобається. Вони, напевно, взяли сюжет з однієї з книжок, яку я читав у дитинстві. Це має бути пригодницький фільм з великою кількістю дуелей. Для благодійності. По-новому було б на євриті. Німецький пропагандистський фільм. Ні, це очевидно фігня. Не ходи. Зачекай, зараз я все розповім. Дай хвилинку подумати. Отже, у Рісторі – ні. Там ще вечеря Кепкуань, але ти вже його бачила. Знаєш, куди сходи? В Аполло. Там крутять фіалки з Лілією Сильві та Робено Вілля. Лілія Сильві мила. Та й непогано співає. Ти все знаєш. Ти феномен. Вибач, я стільки разів чув її по радіо. Ввечері, коли повернешся, обов'язково розкажеш мені весь фільм. Я просто хочу знати, як він. Замість того, щоб щоденно сидіти біля вікна, взувати з людей, які проходять поруч. Чому б і тобі десь не поїхати? Хоч інколи. Адже багато таких, як ти, виходять погуляти в кіно, в кафе, і нікого це не хвилює. Гаразд, сьогодні ввечері я тобі все розповім. Бувай. О котрій повернешся? Десь о 9:00. Відійди від вікна, коли буде вечеря. Ще застудишся. Коли я повернуся, то поїмо. Все вже готове. Бувай. Бувай. Приємно бути таким і так любити одне одного. Не плач, феї ніколи не плачуть. Для мене, Розаліндо, грім і пісні. Як ви думаєте, що вони бомблять тут у Феррарі? Вони тут ніколи не бомбили. Це шахрайство. Шахрайство. Виходьте, панове, тривога. Виходимо, виходимо. Швидко до укриття. Привіт. Привіт. Кіно продовжиться після закінчення тривоги. Як справи, Анна? Давно тебе не бачив. Добре, я тебе теж. Бути тут уже означає почуватися добре. Добре, що врятувалися. 3 рази вперед і назад і жодної подряпини. Трохи лячно, але я зараз тут. Минуло 5 чи 6 років, як ми з тобою не бачились. 4, відколи я одружилася. Я іноді бачив тебе, але ти відверталася. Чим тепер займаєшся? Нічим. Я втік з Авеліно 8 вересня, а зараз сиджу вдома. Чекаю, як усе обернеться. Але ти сьогодні вийшов. Ну, 1 день, на тиждень, максимум 2. Подихати повітрям. Інакше я стою наче свічка, товстий і млявий. Але чому ти боїшся виходити? Чому ти втік з армії?
Хіба ще не всі втекли? В якому світі ти живеш? Хіба не знаєш, що в Болоні німці забрали сотні людей на вулицях і в кінотеатрах і посадили на потяг і відправили до Німеччини? Хто бачив німців у Феррарі? Але куди вони поділися? Вони будуть у Болоні. Вони не так далеко. Не в напрямку Болоні. Для мене вони в Аргенті. Думками я завжди там. Там краще, ніж тут. Невже? Це завжди так. Я здобув добру науку на фронті. Тут те ж саме. Всі щасливі, бо бомблять Болоню чи Ардженту. Це псує твоє життя. Ти закінчила навчання? Ні. Господи, яка ти була тупа в латині. Мабуть, ти залишилась зі мною, щоб я допоміг тобі з перекладом. Хто зна. Можливо, це й правильно, але не пишайся собою. Я була на другому курсі магістратури. Ти вже був на третьому курсі літератури. Любий, латина – це твоя професія. Ти не доклав великих зусиль, щоб дізнатися про мене більше. Як ти смієш не поважати свого професора? Оце обличчя ти зробив. Як ти смієш не поважати свого професора? Ти завжди казав це щоразу, коли я вигравала у тебе 6-0 в тенісі. Так. Але якби я тобі не піддавався, ти б заплакала. Ти вже забув той час, коли ми робили парі, стрибаючи між стовпами біля дороги Піопоні. Ти тиждень кульгала. Не нагадуй. На цьому моя спортивна кар'єра закінчилася. А в Ров'їгу, коли ми виграли танцювальний конкурс? Ні, це ти виграла з тим ідіотом. Хто то був? Ми справді були дурні. У 22-му році ми обрали бюрократів. А хто ж тоді знав? Коли чорні сорочки розмахували револьверами, вони не прийшли з нами. Ось яка була помилка Палаццо Венеція. Бюрократи й немовлята. Між філософами і сумлінними працівниками. Прощавай, фашистська революція. Тепер повертаються, знову нічого не навчились. Подивіться, кому вони знову віддали федерацію. Що таке нова федерація? Бухгалтерія. Повірте, бухгалтері провулки не прибирають. Але часи змінилися. Не хвилюйтеся. Тепер настала наша черга діяти. Вітаю, панове. Добрий вечір. Якось треба буде навідатися в гості до Піно Баріларі. Розказати вам, як він проводить ночі? Що скажете? По-вашому, може жінка протриматися 2 роки без кохання? Але справді, подивіться на черниць. Це залежить від їх природи. Я впевнений, що така жінка нашому паралітику наставить багато рогів. Але якщо вона завжди в аптеці, то можна було б знати. Правда? Хоча красива жінка, не те слово. Я ж кажу, така жінка з таким чоловіком. Хто їй що скаже? Вона має повне право його зрадити. В 35-му році перед від'їздом до Африки я був у Болоньї, мав серйозні стосунки з однією аристократкою. Імені не називаю, бо не варто. А ви хочете знати? Я ходив до будинку, де її чоловік спав у сусідній кімнаті. Розумієте? Ось вам і Баріларі. Коли дружина хоче зробити це і хочете зберегти, хоч до ліжка в'яжи. Говорить тихіше, він завжди тут, біля вікна, може тебе почути. Навіть якщо почує, то ми ж не називали імен. Ні, так, і що? Так, поспішайте, комендантська година за 10 хвилин. Я закінчив, вже йду. На добраніч, сеньоро. На добраніч. На добраніч, докторе. На добраніч. А ви не йдете? У мене є дозвіл на комендантську годину. Так, я знаю, але немає потреби залишатися. Допомога потрібна? Якщо хочете, допоможу з звітами. Дякую, лікарю, ви дуже добрі. Я повернуся після обіду, але сьогодні ввечері я справді не поспішаю. Аптека Баріларі, слухаю. Звичайно, але...
Ти не боїшся, що мама тебе почує? Якщо вона помітить, що ти взяв телефон, то буде сваритися. Але ні, чому ти дзвониш мені щогодини? Через годину в аптеці нікого не буде. Дитино, час спати. Бувай, на добраніч. На добраніч, докторе. До зустрічі. На добраніч. Сподіваюся, ти закінчив розмовляти по телефону. Хочеш перевірити телефонні дзвінки? У цю пору, якщо дозволиш, то так. Телефон уже має бути вільним. Інес, не залякуй мене. Бачиш, він зараз зайнятий. Можливо, вони вже беруть ще одне зобов'язання. Куди, думаєш, вони пішли вночі? Ти не знаєш? Так. Уявляєш інженера Макнотці, що їде через Феррару у тумані, без світла, навіть частково, бо комендантська година. Який ти нудний. Щовечора за 3 метри від їхніх дверей до наших він тремтить, наче в гарячці. Так, і не ж байдуже до нього. А ти забув про малого Магнотці? Ось що ховали за раптовим священним вогнем. Якщо ти справді хочеш знати, то мене цікавить Гілберто Магноці. Це з ним ти півгодини розмовляла по телефону? 5 хвилин, оближ. Іноді для зізнання потрібно навіть менше. Правда, Інес? Алло, Кларо, ти вечеряла? Так, ми чекаємо на тебе. Брехня. Через 10 хвилин точно. Інакше Італія програє війну, так, тату? Радий, що ти ще вмієш жартувати. Справа не в перемозі чи поразці. Але як ви думаєте, що може статися? Нічого. Революція буде. Ви навіть не уявляєте, що за все нам доведеться заплатити. Щоб вирватися із цього болота, ну, звичайно, нам доведеться розплачуватися за гріхи фашистів. Про що ти говориш? Так, мені шкода тата. Тато один із небагатьох, хто з 22-го року зрозумів. Але я хочу сказати, що в якусь мить з минулим краще порвати. Молодь втомилася від брехні. А якщо Гілберто не прийде, що нам тоді робити? Переконай його, інакше ми не зможемо зробити другий стіл. Тамуй той біль. Скажи йому щось, Атіліо. Франко не повинен виходити, це небезпечно. Тільки подумайте, він теж сьогодні ходив в кіно. Є спосіб зробити щось інше. Замкнути мене – це наче вклонитися фашистам. Виходь, виходь. А якщо зустрінеш когось, поговори. Поговори, так. Ти вивчав літературу. Яке відношення література має до політики? Залиште його у спокої. Я не кажу, що це правильно. Але зараз навіть тут ми не можемо почуватися у безпеці. Здається, ти перебільшуєш. Не грайся з вогнем. Мало тобі того, що ти ціле літо тинявся по тих зустрічах. Тепер усі знають, як ти почуваєшся. Це правда, що німці звільнили 5 єврейських учених? Бо вони винайшли секретну зброю. Акустичні торпеди. Що вона сказала? Де це ти чула цю нісенітницю? Марто, я? А що я знаю? Навіть вдома я повинен чути стільки дурниць. Оближ, тату. Балачки. Порожні балачки. Привіт, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, інженере. Кларо, проведи свою маму, але не вмикай світла. Ми вже знайомі з будинком. Як холодно. Інес, що ти слухала по радіо? Оскара Карбоні. А що він співав? Перше кохання. А що співає твій Ернесто Боніно? Богему? Сьогодні треба здолати прокляття. Інакше з моїм чоловіком не виграти. Чому, мамо? Добрий вечір, пані. Привіт, Франко. Ти не залишишся, Франко? Я не хочу грати. Він більш розсудливий, ніж ми. Я погано граю у бридж. Звичайно. Бридж для розумних людей. Точно. Краще граю у брізколу. Бувайте. До нової зустрічі. Бувай, Франко. Добрий вечір. Атіліо Мантоці прийшов. Події війни після 10 червня 1940 року. Краще, ніж він розумів раніше. Він цього не усвідомлював. По 15 вересня, 2 роки тому, тон конфлікту був змінений. Добрий вечір, адвокати.
Він вирішив залишитися в Італії з розгромом Люфтваффе. Трохи тихіше. Дивна ти сьогодні. На когось сердишся? Я? Я говорю, а ти ніби мене й не чуєш. Так, я тебе слухаю. Про кого ти думаєш? Роберто Вілья? Ні, він мені не подобається. Ні? А про кого тоді? Ні про кого. Ось. Якось у кіножурналі, який ти купуєш, я бачив фотографію Роберто Вільї. Він стояв попереду якоїсь будівлі, схожої на замок. Сцена з фільму дворічної давності. Вона викликала в мене бажання покататися на велосипеді. Чому? Там була сцена з дівчатами, які влаштували пікнік. Ага. Знімай штани, я схожу за шприцом. Слухай, Анно, іноді я так злюся. Чого? Через дурниці, які завжди роблять в італійських фільмах. Гарна історія, яку ти мені зараз розповіла. Це все здається нісенітницею і не більше того. Що мені зробити? Пам'ятаєш американські фільми? Вони були іншими. Хочеш вколоти? Чи багато було любовних сцен? Вони часто цілувалися? Ні, один раз в кінці. Чому? Вона не хотіла бути першою. Я вже казала тобі. О, так. Ти вже випив своє снодійне сьогодні? Ні, я випив пізніше. На добраніч. Дякую. Лягай спати раніше. Не засиджуйся. Я ще трохи почитаю, послухаю радіо. Я ще не спатиму. Піду на півгодини до аптеки. Лягай спати. Добре, побачу. Добраніч. Добраніч. Спочатку тому, що я люблю тебе, а потім, завдяки твоєму доброму гумору, легкості, впізнаю серце людини здатне слухати. Я тобі в усьому зізнаюся, бо нема жінки, якій би не лестило бути останнім коханням. Чоловіка, якого люблять. Хіба це не пов'язано? А якби я тобі сказала, що ти перший, я б не повірив, тому й не скажу. Радість кохання була відсутня, і тепер вона стала між нами. Ми є і будемо щасливі. Ми зобов'язані. Мій дім, він буде нашим. Моя мама буде нашою мамою. Мої діти будуть нашими. Я кажу 10, 12, 14, 16. Що ти рахуєш? Рослини? Аве Марія, дітей, що у нас будуть, сильні, здорові, щасливі, життєлюбні діти. Я подбаю про це. Спершу я відправлю одного до школи. Я його запитаю, що прекрасніше за життя. А коли він відповідатиме «життя», я віддам його до школи. Так. Тому ми повинні виховувати їх у цій радості. Я пам'ятаю свого батька, коли він піднімав келих. І часто траплялося. Напівжартома казав: «Давайте будемо радіти. Давайте радіти». Чорт, ми тут не говоримо про політику чи стратегію. Якщо я програю цей раунд, я банкрут. На кону ваша честь. Дурню, Франко, любий, перестань. Як не граєш, залиш нас у спокої. Хто це? Тоді це неправда, що він сказав мені раніше. Неправда, що в цій аптеці після обіду нікого не залишилося. Перепрошую, ви виконуєте нічні замовлення? Дурень. Що ти хочеш, щоб я зробила? Це неможливо. Навіщо побачення?
Нічого. На мить мені стало холодно. Чому? Я не знаю. Не знаю. Ти кажеш? Ні, говори. Говори, Франко, будь ласка. Говори. Ти як тоді. Як тоді, справді. Як таке можливо, Франко? Я забула це. Я тут з тобою знову через стільки років. Чотири, 5, 6, 7 і 8. Одна 50-ка – це ваші витрати. Всі разом складуть 10. Це гаразд, містере Річі? Дуже добре. Чим можу допомогти? Обладки, будь ласка. Дякую. Скільки це коштує? 60 на касу. Я хотів тебе побачити. Я подзвоню сьогодні ввечері. Ти приготував картоплю, Умберто? Так, ось, але я не знаю, чи добре. Принеси все. Професоре, я готова. Я вже порубала курей. Якщо хочете, я почищу їх всередині. Так, будь ласка. Але насправді, Адель, мені порадили сказати вам почистити їх. Не уявляю служницю в його домі, що чистить курей. Давай погуляємо. Я не пам'ятаю, коли востаннє приїжджала у сільську місцевість. Більше року я не виїжджала із Феррари. Я почуваюсь добре. Справді, знаєш, я хочу частіше повертатися сюди. Мені тут подобається. Ми вже раз були тут. Я чекала, коли ти це скажеш. Пам'ятаєш, як я напилася молодого вина? Так, я тобі казав, що ніколи не скористаюсь п'яною жінкою. А та селянка. Цікаво, чи вона мене ще пам'ятає. Вона бурчала, бо ми випустили курей. Знаєш, про що я думаю? У мене теж є чоловік, якому я можу подати руку. Я відчуваю себе такою самотньою. Чому ти не залишиш його? Ти можеш знайти медсестру, яка б його доглядала? Я не знаю. В певну мить виникає якась ніжність, співчуття. Так, навіть щось більше. Обережно, не спіткнися. Я люблю його як брата. Поглянь довкола. Який жахливий місяць листопад. Чому? Мені подобається. Франко. Перші дні я думала, що з тобою. Ми могли почати спочатку після розлучення. Я почувалась вільною, такою ж спокійною, як колись. Натомість, бачиш, зараз все інакше. Відколи ми разом, ти дуже змінився. Я відчуваю, що ми обоє різні. Трохи серйозніші. Як дочекатися моменту, щоб побачити тебе знову? Як ти думаєш? Коли війна закінчиться, ти думаєш, ми його знайдемо? Шлях, я маю на увазі. Бо як такий шлюб, як мій, може продовжуватись? Чи виживемо ми в кінці війни? Виживемо? Що ти таке кажеш? Не говори так. Ти вже повернувся додому. Залиш війну іншим. Ну, якщо ти так кажеш. Якщо ти так кажеш. Ходімо, вже пізно.
Ні, Франко. Ні. Франко, це неможливо. Я хочу тебе більше, ніж ти мене. Але не так. Адель, ти добре мене погодуєш? Так, професоре. Я також додала салямі та трохи яєць. З картоплею вони смачніші. Я боюся, що їх також можна з'їсти, а не нести. Не хвилюйтеся, Адель, пакуйте. Будь ласка, запакуйте. Ви хочете, щоб я також включила будинок? Я б теж його вніс. Моя люба Аделоне, що ти доброго сюди поклала? Я ж сказала. До речі, ти поговориш з моєю мамою? Бо в мене тут навіть копійки немає. Не турбуйся. Добре, ти не хвилюйся. Я не хвилююсь. Хочеш знати правду? Вони не довіряли жодному з нас. Сказали, що ти зрадиш мене. Я знаю, що його мама йому не довіряє. Бувай, Адель, передавай привіт тому фашисту, твоєму чоловікові. Фашисту? Він це чує? Він неподалік. Тут, у стайні. Арістіде. Арістіде. Ти чув, що сказав професор? Куди ти тікаєш? Користаєшся, що я навантажений, як віслюк. Я тебе пережену, ось побачиш. Ти навіть не можеш сісти на велосипед. Доганяй. Краще будь обережна, інакше опинишся у річці. Ти більше до мене не дозвонишся. Ось. 3,70. Бажаєте ще щось? Сеньоро, будь ласка, роблять облаву. Відправляють чоловіків у Німеччину. Прошу, допоможіть. Ходімо. Ідіть нагору і будьте там. Дякую. Що відбувається, пані? Не турбуйтесь, займайтесь своєю роботою. Я не говорю за себе, та послухай. Те, що ти не повинна робити. Ей ти, куди йдеш? Що ви тут робите? Йдіть додому. Доброго ранку. Доброго ранку. Зачекайте тут. Алло, Франко, можна, будь ласка? Байдуже. Байдуже, я йому скажу. Я лише друг. Послухайте. Скажіть йому не виходити, облава. Тут, на Корсорома. Добре? До побачення. Монтанарі, куди ми їх? Усіх до мерії. Добре. Ходімо, хлопці. Стій, Пауло, нікому не кажи. Йди додому, йди додому.
Ви бачили бухгалтера? Що я вам казав? Просто стисніть кулаки, і ми знайдемо його між пальцями. Не гайтимемо часу. По-іншому ніяк. Треба вирішити проблему із засідкою. Вам не втекти з цими папірцями, що ліпите на стіни. Проблема в тому, палиця чи морква. Треба вирішити. Палиця, бухгалтере, палиця. Звичайно, поки є соціальне забезпечення. Ми соціальна республіка. Будуємо заради неминучої перемоги. Капітане, вибачте, капітане, ви мене знаєте. Я Джуліо Фанелі. Я брокер, пам'ятаєте мене? Моя робота завжди бути на площі. Капітане, у мене вдома 4 маленьких дітей. Хіба тебе можна не знати? Ти Фанелі. Найкращий шулер у Феррарі. Але, капітане, я... Ідіть, товаришу, не хвилюйтеся. Це для списків чоловіків, розумієте? У разі потреби, бомбардування чи надзвичайної ситуації. Ідіть, вас відведуть до мерії, скажете своє ім'я і вас відпустять додому. Дякую, вибачте, капітане. Іди, трохи Німеччини тобі піде на користь. Згадаємо зраду 25 липня. Якщо ми почнемо з звичними методами, нас знову обдурять, залізна рука або оксамитова рукавичка. Так сьогодні тримається влада. Побачите, які будуть директиви Асамблеї Верони. Завжди там те опудало. Яка прикрість. Він ніколи мені не подобався. Таке враження, що він з нас усіх насміхається. Хіба не так, Аретузі? Ви ж його знаєте. Привіт, Баріларі. Ви теж повинні приїхати до Верони. Представлятимете нас. Що за нісенітниця? Подивіться, ким вони нас налякали. Манекеном з якоїсь вітрини. Чому б тобі не поїхати до Мілану? І поговорити з секретарем партії? Вони організовують установчі збори у Вероні. Це не на часі. Він це встановив. Я не розумію. Але як? Якби ви двоє були такими друзями, а він його не знав, а хто його призначив? Федерале Феррари. Не я ж це зробив. Це був він, секретар партії. Не можна далі терпіти таку ситуацію. Не хвилюйся. Як раніше вже не буде. Якщо вони хочуть щось врятувати, то повинні зв'язатися з нами, а не цими писаками, прибитими до столів. Тільки для того, щоб тримати секретарів на колінах. На інше вони не здатні. Розорять Італію. Але ми все візьмемо в свої руки. Розслабтеся. Так, я позвонила. Коли? Зараз? Так, я зрозуміла. Добре, але це ж необачність. У Чертозі? Так, добре. Добре. Бувай. Я маю вийти на хвилинку. Подбайте про реєстр. Я повернуся до закриття. Привіт, Франко. Привіт. Я страшенно злякалася, побачивши облаву. Я боялася, що тебе нема вдома. Тоді я позвонила. І я заспокоїлася. Франко. Краще б тебе більше не бачити, якщо кожного разу, мабуть, це небезпечно для тебе. Клянуся. Твоя правда. Це востаннє, коли я бачу тебе такою. Ні. Що я можу зробити? Як я буду жити без цих зустрічей? Як? Мені досить було іноді бачити тебе на вулиці, у транспорті, де завгодно. Я не можу вийти з дому. Абсолютно. Стало надто небезпечно. Ти сама це бачиш? Не переживай, але ми ще побачимося.
Послухай, це буде набагато легше і набагато приємніше. Ходімо звідси. Ми погано зробили, що зустрілися, Франко. Мені не подобається це місце, воно таке сумне. Можливо, мені так здається, тому що ти сказав мені, що це востаннє. Давай спустимося туди. Буде все важче. Ми повинні знайти інший шлях. Менш ризикований для нас обох. Я розумію, Франко, але який? Хіба ти не маєш друзів чи родичів серед республіканців? Якщо ні, то більше ніколи не зможеш вийти з дому. Ти також можеш записатися у партію. Якби це залежало тільки від мене. Для тебе це так важливо? Якщо ти мене кохаєш, це не дає тобі права просити про що завгодно. Вибач, невже все скінчилося назавжди? Ні, кохана, ти не дозволила мені договорити. Послухай, ти колись сказала, що аптека має пропуск під час комендантської години. Так, це правда. Чому ти не приходиш до мене ввечері, коли він спить? Що для цього треба? Між моїм і твоїм будинком 4-5 хвилин. Це ніщо для колишньої спортсменки. Якщо прийдеш, постукай у двері, я чекатиму на тебе. Мої не почують, бо сплять на горі. І я тобі відчиню. Ти знаєш будинок. Він не змінився відтоді, як ти ходила туди в дитинстві. Не розповідай мені про ті роки. Не змушуй мене згадувати. Коли я думаю про це, я відчуваю, що божеволію. З тобою я була вільною. І закінчила так погано. Ми мусимо зустрічатися таємно. Це так принизливо. Але я знайшла тебе, Франко. Знайшла. Анно, ти правильно зрозуміла мої слова. Я зроблю все, що ти кажеш, Франко. Я ніколи не покину тебе знову. Одного разу я помилилася. Це не повториться більше. Я ніколи тебе не покину. Покладіть щось у каву. Чого ви хочете? Містраль. Передайте привіт секретарю партії. Гарної подорожі. Дякую. Що сталося, Вінченці? Нічого, це певно свічки. Вони не працюють. Двері. Як справи? Вони вбили консула в Болоньєзі. Сьогодні вранці біля з'їзду. Знайшли його в машині, вбитого 3 пострілами. Повідомили цю новину у Федерацію годину тому. Вінченці, за мною. Що сталося, бос? Вбили Болоньєзі. Ви проводили зустріч у Вероні? Подзвонили від Федерації. Знайдіть Маріні і скажіть йому, що він прийшов негайно. Я чекатиму.
Анно, Анно, я не можу підійти, я зайнята. Як закінчу, то підійду. Будь віддалі, не повертайся до вікна, вже пізно. Товариші, федеральний комісар Феррари, що мав бути сьогодні з нами, наш товариш Маріо Болоньєзі, коли їхав до Верони, був підступно вбитий 3 пострілами з револьвера. За нього помстять. До Феррари! Їдемо до Феррари! Товариші, як секретар партії, наказую, щоб найкращі формування негайно відправили загони до Верони, з Верони та Падуї до Феррари. Наказую роботу цієї асамблеї Національно-республіканської фашистської партії продовжити. Добраніч. Добраніч, докторе. На добраніч, сеньоро. Доброї ночі. На добраніч, Фабрі. На добраніч. Привіт. Так. Так, добре. У 10? Як тобі до вподоби? Дивно. Внизу в аптеці, на вулиці, про це ніхто не говорив. Як таке можливо? Знаєш, це дуже погано. Треба було чути їх по радіо. Вони були наче божевільні. Завивали, немов звірі. А ти? Не кажеш нічого? Що ти хочеш сказати? Хотів би я знати, кому спала на думку його вбити. Є такі сміливці. Пам'ятаєш його, Анно? Кого? Болоньєзі, нового федерала. Вони здавалися божевільними. А знаєш чому? Бо бояться. Бояться того, що створюють самі. Що більше бояться, то вони небезпечніші. Я знаю. Добре, не засмучуйся. Бувай. На добраніч. Який поспіх? Вже по 9. Ти не залишишся побалакати? Ти знаєш, що тобі треба спати. Ти навіть не дала мені снодійне. Я забула. Залиш, я так засну. Принесу тобі води. Дякую. Ось, вибач, я вип'ю пізніше. Добре. На добраніч. На добраніч. Тримай радіо включеним, якщо хочеш. Мене воно не турбує. Пущусь до аптеки.
Франко, нарешті. Ні. Там. Кохана. Франко. О, Франко. Мені ще немає 26. Як я можу так жити? Треба було бачити його сьогодні, як волочився будинком. І яким голосом він мене кликав. Коли я вкладала його спати, він був наче дитина. Не думай про це зараз, Люба. Не думай ні про що. Ти тут і все. Ми разом. Як я втомилася. Як втомилася. Мені потрібно додому сьогодні, розумієш? Завтра мені доведеться залишитися на цілий день, а також післязавтра. І так назавжди. Я не можу більше це терпіти. Так, я знаю. Але я тебе кохаю. Якби я могла повернутися. Ця війна колись закінчиться. І тоді буде легше, правда? Так, вона не може тривати довго. Союзники ось-ось прибудуть до Риму. Не будемо думати про це зараз. Не будемо думати про це. Головне вижити, Анно. Ми повинні це зробити. Скоро настане мир, і все зміниться. Нарешті. Ми повинні вміти вижити. Кохана, давай не думати про це все. Яка я була дурна. Я могла би одружитися. Мені було би наплювати на твою матір і сестер. Я була би щаслива. Тільки з тобою, Франко. Тільки з тобою я щаслива. Так, кохана. Франко, коли закінчиться війна? Ми можемо організувати все по-іншому. Так? Скажи. Так, але не будемо про це. Це марно. Зараз ти тут, зі мною. Хвилинку, ми впевнені, що я спустошив ту флягу. Ні, не чергами. Чергами не рахується. Чергами не рахується. По одному пострілу. По одному пострілу. Я стріляю першим. Стріляй. Яка фігура. Той, хто це зробив, великий дурень. Чого ми чекаємо? Ми приїхали з Верони не гуляти. Ходімо, зробимо те, що маємо. Годі вже чекати. Але ми ще не маємо наказу. Хіба його треба чекати? Давайте переб'ємо фашистів Феррари. Вони всі налякані. Феррара, тобі все не 21. Давайте покажемо їм, хто такі хлопці з Верони. А ми з Падуї, ось хто ми, сучі сини. Battaglioni del duce, battaglioni della morte creati per la vita. A primavera si apre la partita, i continenti saranno fiammeggiare. О, хто це? Адвокат Атіліо Вілані.
Подзвоніть у дзвінок. Давайте, хлопці, дай мені руку. Бий, відчиняйте. Адвокат Атіліо Вілані, прокидайся, відчиняй. Ми виб'ємо двері. Вони шукають мого батька. Відчиняй. Франко, Франко. Франко, не йди. Залишайся тут, бо й тебе дістануть. Пробиваємо пенальті. Тато. Відчиняй. Дайте мені пальто. Піди відчини. Не йди, Атіліо. Виходь через садові двері. Тікай, Атіліо. Не відчиняймо, тату. Ні, може бути гірше. Відчиню. Ні, ти не з'являйся. Іди, Марто. Прокидайся. Прокидайся. Тату, тату. Адвокат Атіліо Вілані – це я. О Боже. Тату, тату. Стій. Де ми їх поставимо? Там, біля стіни. Котра година? 4:00. Проклятий єврей. Давай. Вперед. Крокуй. Крокуй. Після вас. Ні. Проклятий. Щоб ти сказився. Вперед. Туди. Стріляйте в нього! Стріляйте! Ідіоти якісь. Ідіоти, ти дозволив йому втекти. Біжи, знайди його. Бігом. Ну ж бо. Поквапся. Вперед. Давай, поквапся. Ворушись. Вперед. Давай.
Вбивця! Вбивця! Свині! Боягузи! Піно. Піно.
Це ж адвокат Трамальїні. То адвокат Франко. Геть, відійдіть геть. Йдіть додому. Геть, геть. Розійдіться. Назад. Геть звідси. Назад. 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 Додому. Назад. Іди геть, геть. Іди додому. Розвертайся. Розходьтеся, сказав. Ідіть додому. Що вони з тобою зробили? Що вони з тобою зробили? Ми розчистили площу, командире. Що далі? Ми залишаємось тут? Або витісняємо всіх цих людей? А вікна будинку напроти? Може, варто їх закрити? Той чоловік, він не відривається від скла. Хочете, щоб я забрав його звідти? Я хотів піднятися, але де двері? Є тільки магазини та офіси, що виходять на вулицю. Також я його бачив учора у вікні. Проклята свиня. Агов ти. Геть звідси. Ти мене чуєш? Ти глухий? Залиште його в спокою. Я відправлю за ними вантажівку. Гаразд, командире. Нехай родичі підходять ближче. Ти все знаєш, ти все бачив сьогодні. Чому ти мовчиш? Ти бачив цих нещасних і також знаєш, хто їх убив. Ти все бачив. Чому нічого не кажеш? Ти був у Ареотусі. Я бачила, як він дивився на тебе. Скажи щось, говори. Добре. Я тобі скажу. Сьогодні вранці ти бачив мене з вікна, коли я була посеред дороги, поруч із вбитими. Ти дивився на мене. Чому не запитуєш, що я робила в той час? Чому ти мені нічого не кажеш і не ображаєш? Розкажи, що ти бачив минулої ночі. Чого ти боїшся? Визнати, що я тебе зраджую? Чого ти очікував від мене? Після 2 років спільного життя. Щоб твоя огидна хвороба зруйнувала моє життя? Так, я вийшла вчора ввечері. Я була в його будинку, коли батьки йшли забирати його. Я чула, як вони кричали, коли його арештували. Ось де він, бачиш? Бачиш, як він добре виділяється своїм сивим волоссям? Ти його бачиш? Я була у нього вдома, з його сином Піном. Розумієш, де я була? Якщо ти не знав, то я тобі сказала. Зараз повертайся до нього. Я хочу сказати йому, що ти бачив, хто вбив його батька. Бо ти знаєш, хто це зробив. Я теж це знаю. Ти все бачив. Ухилянти, боягузи, татові синочки. Ходімо з нами, ми вас навчимо жити. Вербуйтеся, замість того, щоб гріти ліжка, барани.
Хто зараз не бере зброю, зрадник батьківщини. Ми боремося за вас. Ми потрібні країні. Атіліо. Attilio. Attilio. Треба викликати лікаря. Так далі тривати не може. Треба дати їй заспокійливе, зробити їй укол. Мамо, будь сильною, не роби цього. Attilio. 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 Andiamo, Франко, ходімо. andiamo. È inutile. Ходімо, марно тут тобі сидіти. A lei. Потроху їй це минеться. Attilio. Andiamo. Ходімо до твого кабінету. Lì potremo Там ми parlare. можемо трохи поговорити. Hai capito? Розумієш? Ходімо. Attilio. Франко, я його бачила. Я його бачила. Ну ж бо, припини. Давай, ходімо. Andiamo. Ми йдемо вниз. Я зараз прийду. E tu? Ти теж був на площі? Sì. Так, тату. Cosa ne Що вони зробили з тими бідолахами? Повантажили їх на вантажівку і повезли геть. Ecco, mi ha Він мене ricevuto. одразу прийняв. Questa è Це la лист, який він написав. Quando Коли arrivi a прибудете в Como, Кому, va- зайдіть за цією адресою. vedi, è Воно scritto написано qui тут, sulla- на конверті. E quando sei- Там найгірше буде позаду. non Ми не sarai перші, кому допомагають. Intanto, Тим часом ви повинні негайно залишити цей будинок. potrebbero Можуть venire прийти і a зробити farlo обшук giorni, про всяк mai. випадок. Però Сьогодні verrai a прийдеш casa до nostra нас e додому, domattina а вранці partirai. поїдеш. In У Svizzera Швейцарії ти будеш sarai у al безпеці. sicuro. E là ti Твоя potranno родина conoscere зможе e там trovare приєднатися до le тебе. sorelle. Швейцарія? А немає інших рішень? То й що? Спамені чоловіки? Гілберто, що ти таке кажеш? Ти більше не можеш страждати, як натерпілися ви, антифашисти, за ці 20 років. Тебе побили, посадили в тюрму, катували. Час дати відсіч, тато. Твоя правда, але мені важко. Ти можеш зробити як хочеш. Я говорю більше за себе, ніж за тебе. Розумієш, розкрити себе зараз Це був би божевільний ризик. Мама не витримає цього. Звичайно, Франко. Треба просто залишити країну. У тебе немає іншого вибору. Професоре, прийшла жінка, яка хоче з вами поговорити. Я не хочу нікого бачити. Хто це? Я не питала. Ви сказали їй, що професор вдома? Ні. Тобто я ще не знаю. Добре, я піду.
Ні, я піду. Телефон завжди знято з трубки? Так. Не вішайте її знову та не відкривайте нікому. Чому ти сюди прийшла? Ти здуріла? Франко. Що я можу зробити вдома? Я тобі потрібна, а не він. Ти також. Також мені потрібен. Тому що я розумію. Я вже почала розуміти. Ходімо зі мною. Я маю сказати щось важливе. Ти не можеш увійти. Вибач, але в моїй студії є люди. А на горі мама. То давай поговоримо тут. Ми не можемо тут залишатися, розумієш? Вибач мене. Можливо, я не повинна була. Справді, я не повинна була приходити. У ці хвилини я ні про що не думала. Як можна, коли відбуваються такі жахливі речі? Я переживаю за тебе, за твою родину. Мені ніколи в житті не було так погано. Я просто хочу бути поруч з тобою. Дякую, Анно. Дякую. Я сподівалася, що моя присутність покращить твій настрій. Дякую, але я віддаю перевагу бути наодинці. Франко, я ніколи не забуду минулу ніч. Ти знаєш, коли я пішла звідси, сама, на вулицях було порожньо. Я бігла, наче божевільна. Я побачила їх там, попереду, під своїм будинком, навпроти стіни замку. Вони були схожі на купу ганчір'я, нещасну купу ганчір'я, покинуту на тротуарі. Тієї миті я зрозуміла, що таке наше життя сьогодні. Моє. Він теж це бачив, розумієш? Піно. Він все бачив. Він був там, у вікні. Він бачив, як їх убили, бачив, хто це зробив, і командував бійнею. Я теж знаю. Я прийшла сюди, щоб розказати тобі. Я хочу, щоб ти теж знав, хто вбив твого батька. Йди геть. Йди геть. Чого ти хочеш від мене? Що тобі до мене та моєї родини? Я нічого не хочу знати. Досить. Йди геть. Я не хочу нічого чути. Йди геть. Що ти робиш? Здурів чи що? Я хочу спробувати кататися на кермі. Ти не зможеш. Це важко. Якщо впадеш, то бажання відпаде. Ось побачиш, тоді ти спробуй. Я не божевільний. Ось так. На цій віконниці Життя має повернутися в нормальне русло, коли в місті наведено чистоту і порядок. Чи можна побачити доктора Баріларі? Він на горі. Якщо хочете, я піду і покличу його. Ні, не хвилюйтесь. Туди? Так, будь ласка. Будь ласка, сюди. Ходімо, знайдемо цього старого змія. Ось нагору, гвинтовими сходами. Ага. На горі останні двері по коридору праворуч. Він завжди там.
Дозвольте, хто це? Привіт. Як справи, докторе? Ми не бачились ціле століття. Я завжди казав, що одного разу мені доведеться відвідати тебе. Піно Баріларі, мого друга. Ось я тут. Ти не заперечуєш, чи не так? Ти радий трохи поговорити зі своїм колишнім начальником, а? Чого ти хочеш від мене? Чого ти прийшов? Я прийшов побачити тебе. Я ж сказав. Провідати. Ти чув? Ми повертаємо партію. Наш світ нарешті республіканський. Ти знаєш, що я завжди був республіканцем. Ми хочемо, щоб ти був з нами, як колись. Ти завжди був з нами. Я ні з ким. Мені байдуже. Я бачу, ти один. Де твоя жінка? Нещастя. Що ти від мене хочеш? Нещастя. Ти називаєш мене нещастям, як у старі добрі часи. Ти ж знаєш, що тут, у Феррарі, мене більше ніхто так не називає. Ти все ще старий товариш, той, який був. Як можна забути те, що ми зробили в 22-му? Пам'ятаю, ти був ще хлопцем. Коли ми говорили про жінок, тобі було соромно. Чому ти не можеш більше бути таким? Я вже не той. Хіба ти не бачиш? Звичайно, ти сильно побитий життям. Це дрібниці. Коли думаєш про те, що таке життя, за 5 хвилин, щоб наступного дня забути. І ось ти назавжди зганьбився. Як ти це робиш? Чи нам не варто більше ходити до жінок? Минулого разу ти змусив мене відступитись. Мені було всього 16. Але ти, давай, колись ми повинні почати. Цікаво, це був той час, коли ти зірвався. Пам'ятаєш? Тієї ночі в Болоні, повертаючись з походу на Рим. Було холодно. Ми напилися у потязі. Коли ти пив, то ставав звіром. Між Феррарою та Римом на кожній зупинці ми возили тебе до будинку розпусти. Не було можливості, щоб тебе впустили. Але того разу мені це вдалося. Ти зробив це з моїм револьвером, сховав за спину. Одному Богові відомо, що крутилося в моїй голові в ту мить. Фашист, який не гуляв з жінками. Як таке можливо? Не треба так сумувати. Я пожартував. Хочеш, я тобі скажу? Ти знаєш, яка я людина? Інколи, коли я ступаю сюди і дивлюся вгору, я тобі майже заздрю. Сидиш тут, спокійно і тихо, безтурботно. Спостерігаєш за життям усієї Феррари. Завжди тут. Тобі байдуже. До тих, хто там бігає, як божевільний. Хтось подумає, що ти теж ночуєш біля того вікна. Ні. Ввечері рано лягаю спати і сплю до ранку. Щовечора, відколи я захворів. Ну, я тобі сказав, пощастило тобі, що у тебе немає думок. Ось чому ти добре спиш. Тепер давай поговоримо відверто. Як старі товариші. Ти... Я маю на увазі, ти і твоя дружина вчора ввечері прокинулися, можливо, біля вікна, або спали, як щовечора. Що? Ми спали. Ми спали, як щоночі. Похід на Рим. Похід на Рим, ми казали. Ти біг за мною на вокзал. Плакав, щоб потрапити на поїзд. Ти прийшов на марш, наче на фільм Тома Мікса. Добре. Мені треба йти. Піно, я радий тебе знову бачити. Бачити зблизька, бо бачу тебе щодня з вулиці. Хто зна, можливо, я ще повернуся до тебе іншим разом. Нам зараз потрібні такі чоловіки, як ти. Надійні. До побачення. Siamo la schiavitù che ci soffoca, prigionieri. Vincere, vincere, vincere. Перемога, перемога, перемога. Ми переможемо на небі, на суші та на морі. Це пароль до з Божої волі. Una suprema volontà.
Перемога, перемога, перемога. Будь-якою ціною ніщо нас не зупинить. Наші серця радіють, готові до покори. Наші вуста клянуться. Перемога або смерть. vincere o morire. Perfetto totale moschetto, a passo romano si va. La fiamma che brucia nel petto, ci sprona, ci guida, si va. Avanti si oserà, l'inosabile, l'impossibile non esiste. La nostra volontà è invincibile, mai nessuno ci vieterà. Vincere, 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 e vinceremo, vincere per il male. E la parola d'ordine, una sola volontà. Vincere, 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 non ogni costo nulla ci perderà. Сеньора Анно, куди ви йдете? Цілий день ми чекаємо вас у аптеці. Повертайтеся додому. Зараз не час робити такі речі. Можливо, пізніше, але зараз ніхто не може бути впевнений. Послухайте мене. Йдіть додому. Ні, я ніколи не повернуся додому піно. Куди ж ви хочете піти? Я люблю вас, ви це знаєте. Один Бог знає, скільки я мріяв, що ви пішли від чоловіка, але не так. Так ви пропадете. Куди ж ви йдете? До своєї сестри, до своїх батьків у Болоню? Скажіть. Guida la nostra marcia è inarrestabile, purificata dalla Анно, delle autorità. якщо вам потрібно, я... Che dando un monito e un esempio hanno Вони вбили деяких з них, які співпрацювали з ворогами вітчизни. la patria. Нам лестить відновлення роботи Dalla prorompente ripresa і боротьба під знаками фашистської республіки. i segni della Repubblica Створює умови та засоби відновлення та перемоги. che i mezzi della riscossa, Минуле буде стерто, il passato помилки будуть виправлені. Ми можемо дати абсолютну гарантію секретарю партії і неодмінно segretario del partito. з тими переконаннями віри, якщо ви дасте цьому спокій, Se si lascerà з тими, хто дає холодну енергію, con quelli della più якщо нас досі провокують і заважають. ancora provocati. Очищена Феррара сьогодні запускає попередження для Італії. Тероризуйте Італію. Так, товариші, ми повинні тероризувати Італію. І приклад, який ми навели, це лише початок. L'esempio che abbiamo dato non è che l'inizio. Camerata Mario Bolognesi! Rotola, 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 strada facendo rotola, rimbalza qua e là. La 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 la, rotola, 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 come il mio amore inutile, dove mai finirà? Tratta il mio cuore così come fosse un barattolo, lo fa girare qua e là senza nessuna pietà, forse neppure lo sa perché lo fa. Rotola, rotola, rotola. Тату, що зараз всередині замку? Нічого. Офіси, префектура, поліція. Ось і все. Come il mio amore inutile, dove mai finirà? Тату, можна його сфотографувати? Звичайно, Сено, це не військова ціль. Почекайте, почекайте. Момент.
тут загинули за... Погляньте, останнє ім'я. Це ім'я дідуся. Атіліо Вілані. Так, вони в алфавітному порядку. Розстріляли їх тут же. Вони були розкидані на тротуарі в цьому місці. Коли це сталося? 15 грудня 1943 року. Близько 4 ранку. Залишили їх тут до обіду. Тату, ти їх бачив? Ні, не бачив. Тітка Інес бачила. Ходімо, щось вип'ємо. У мене спрага. У мене також. Так, давай присядемо на хвилинку. Потім візьмемо машину, поїдемо на татову могилу. Приберемо її. Він перейшов до правого захисника Голмса. Удар по м'ячу. У центрі Хавес, ось суперник Хавеса. Давайте сядемо тут. Буфон бере м'яч та руками викидає за межі поля. Ще далеко до Риму, тату? Не знаю, може 7 чи 8 годин. Ми будемо в Римі до півночі. Чого бажаєте? Що ти візьмеш? Апельсиновий сік без цукру. Я хочу колу. Отже, апельсиновий сік без цукру, кока-кола і пиво. Добре. Німецьке, ти чув? Це змагання на швидкість із крайнім захисником Голмсом. Довгий дриблінг між ними. Знову Голмс. Він фолить проти нашого флангу. Суддя призначає штрафний. Штрафний удар для Італії. Бланш, я піду в аптеку, щось куплю. Від головного болю. Погано почуваюсь. Чи можу допомогти? Дайте щось від нудоти. Так. Ось. Вибачте, підкажіть дещо. Скажіть, багато років тому я зустрічав доктора Баріларі. Це була не ваша аптека? Так. Насправді вона називалась аптека Баріларі. Он як. Я так і думав. Що з ним сталося? Минуло вже стільки років. О, він помер. Так, ще до закінчення війни. А дружина доктора Баріларі? Його дружина? А він був одружений? Так, звичайно. Ну, я про неї нічого не знаю. Я не зустрічав доктора Баріларі, тому що я очолив аптеку кілька років тому, коли переїхав з Генуї. А він, як я вже казав, вже помер. Я ніколи не бачив його дружини. Насправді я навіть не знав, що він одружений. Дякую, вибачте. Скільки це коштує? 90. Дякую. Прошу. Дякую. До побачення. До побачення. Ліворуч Холден, якому Хейн передає м'яч. Холден протискується в центр, потім пасує Хане. Може сядеш? Так. Широкий доступ, що зараз праворуч. Жан-Луї, що ти робиш? Я дивлюсь. Ще один удар головою від суперника. Хане пробиває і проїжджає на кілька сантиметрів. Я не можу більше це дивитись. Яке лайно. Я вам скажу, що коли спал може грати краще. Ошузи ці сині. Збірна. Відправити б їх землю копати, а не в збірну. Перестань. Карло, ти вважаєш, що збірна імпровізує? Гра ще не закінчена, не завжди можна вигравати. Вони також роблять занадто багато з двома практичними іграми. Точно, точно, оце так збирають збірну. Про що я сперечаюсь таким, як ти? Ти ж нічого не розумієш у футболі. Про що ти говориш? Перепрошую. Ви часом не син адвоката Вілані? Так, звичайно. А, я вас одразу впізнав. Ви мене не пам'ятаєте? Так, чудово пам'ятаю.
А знаєте, що з роками ви стаєте все більше схожі на свого батька? Тому я вас одразу впізнав. У мене гарна пам'ять на обличчя. Скажіть, чому ви у Феррарі після скількох років? Я проїздом. Їду до Риму з дружиною та сином. Моє шанування, пані. Вітаю, у вас гарний хлопчик. Шановний доктор Вілані, роки летять, діти ростуть, а ми старіємо. Ви більше не проживаєте в Італії? Здається, я чув, що тривалий час ви... Ні, я більше не живу в Італії. Після війни ми оселилися в Швейцарії. Вам пощастило, що ви поїхали, а я навпаки завжди тут, у цій провінційній дірі. Я вже старий, і мені доведеться тут закінчити. Карло, де ти? Іди подивись, потім побалакаєш. Я казав тобі, що це ще не кінець. Ти пропустив неймовірну гру. Мої друзі, вибачте, сеньоро, але я радий, що познайомився з вами. Всього найкращого. Будете у Феррарі, не забудьте зайти. Гарної подорожі. До побачення, юначе. Бригетті підрізають, коли він входить у штрафний майданчик. Ми йдемо? Франко, хто це? Він був таким собі фашистським партійцем. Я дізнався, що під час республіки, після того, як ми покинули Феррару, він став владною особою. Дійсно, тепер я пригадую. Всі називали його нещастя. Як? Так, нещастя. Так його називали у Феррарі. Як сказати нещастя англійською? Французькою це мале або щось подібне. Слідкуйте за дорогою. Він бідолаха. Я не думаю, що він зробив щось погане. Кінець. Українською озвучив Слава Радик.